на черзі новини спорту, про які розповість традиційно мій колега Андрій Ковальський. Доброго ранку, Андрій. Доброго ранку, Настя. Дуже корисний додаток, треба буде обов'язково пошукати. А ми розкажемо про Лігу чемпіонів, про перший півфінал Ліги чемпіонів УЄФА, і він пройшов без голів. Манчестер Сіті та Реал у Манчестері сильнішого так і не визначили. За 90 хвилин суперники жодного разу не забили, нічия 0-0, яка залишає більше шансів на успіх мадридцям. Сьогодні зіграє другий півфінал, мадридський Атлетико приймає мюнхенську Баварію. Останні новини з табору обох команд дізнавався Олександр Якуба. Блискуча атака проти феноменального захисту. Саме така обгортка другого півфінального матчу Ліги чемпіонів «Атлетіко Баварія». Причому команди до гри підходять у чудовій формі. Німці не програють уже 11 матчів поспіль, а підопічні Дієго Сіміоне взагалі тримають ворота на замку понад 400 хвилин. Єдине, що сьогодні псує картину – це травми. У таборі матрацників не зіграють Тіаго та Годін. Під питанням виходу на поле і Караско. У Баварії досі в лазареті Робен та Бачтубер. Мікротравми мають Роде та Боатенг. У нашого суперника є гравці з найрізноманітнішими характеристиками. Однак війну виграє не той, у кого більше солдатів, а той, хто ефективніше їх використовує. Тому для мене гра – це нові можливості. Натомість його візаві Пеп Гвардіола підкреслив, що Атлетіко – це команда рівня Барселони та Реала. І щоб її перемогти, потрібно зіграти майже безпомилково. Гравці Баварії у чудовому настрої перед зустрічю. Це красномовно підтвердила передматчева прес-конференція, де Філіп Лам та Хабі Алонсо перекидалися жартами, але серйозно відповідали на запитання журналістів. Це будуть щонайменше 180 хвилин надзвичайно інтенсивної боротьби з дуже хорошою командою. І у першому матчі вболівальники будуть гнати Атлетіко вперед, а наше завдання – повернутися додому з хорошим результатом. У фіналі 2014 року Реал Атлетіко Хабі Алонсо, який захищав кольори вершкових, так і не зіграв через дискваліфікацію. Тому іспанець зізнався, що другого шансу прогавити він просто не має права. Олександр Якуба, «Факти», ICTV.